екологів та як бути скоординованою політикою у галузі тваринництва. Про загрози, які є в політиці галузі тваринництва, нам розкажуть Євген Коришевський, виконавчий директор громадської організації «Голос природи», Наталія Колонії, спеціаліст галузі тваринництва громадської організації «Національний екологічний центр», Мар'яна Булгакова, юрист з організації «Правова аналітика», а також Вікторія Левкіна, координатор акції протесту мешканців села Шульгівка, який і відбулися житловий інцидент з побиттям активістів і історія з неузгодженим будівництвом фабрики, яка несе загрозу екології місцевості. Насправді, ну,
почалася бійка, ну, ми телефонували на 102, викликали міліцію. Треба сказати, що міліція була присутня, ну, з самого початку, бо перед тим, як почалися ці події, ми викликали оперативну групу, бо знайшли новий злочин цього підприємства, де вони зняли роблячий шар ґрунта за територію, яка, ну, їм належить. І, ну, саме здійснювалися процесуальні дії з опису, ну, цього місця події. Тобто, ну, була оперативна слідча група, ці міліціонери ніяк не втручалися в те, що відбувалося. Вони не захищали жінок, вони посміхалися, знімали це на телефони. От, і чи ми... подали ви прокуратуру вже? А? Чи подали ви інформацію в прокуратуру і інші суб'єкти, обласна рада, міністерство екології? Як вони, чи вони повідомлені про цю історію і яку позицію вони займають? Про історію з побиттям активістів, про мене, на увазі? Так. Я хочу сказати, що ми потелефонували до людей, які нас підтримують в селі. Коли прийшло більше людей, приїхала ще міліція, тоді, ну, бійка закінчилась, і ми одразу склали заяви про злочин. Одразу, ну, була викликана скора, бо міліція класифікує, ну, цю, це провадження як легкі тілесні ушкодження. Але в нас є чотири людини, які мають не легкі тілесні ушкодження, всього одне з них постраждало. Значить, двоє людей мають струс мозку і червні травми. У однієї людини вибито щелепи, і людина, яка є інвалідом першої групи, в ньому пересаджена нирка, били саме, ну, в цю область, і, ну, наразі людина потребує операції. Так, ну, це є проявом особливої жорстокості, ну, жорстокості ми так вважаємо. Бо били жінок, били літніх людей, ну, били цього інваліда. Значить, люди, які вийшли з воріт підприємства, ну, частково працюють на цьому підприємстві, частково це є невідомі нам особи. Керував всім цим директор підприємства і допомагав йому інженер, який там працює. Скажіть, будь ласка, яка позиція влади обласної цього приводу? Ми стикнулися з тим, що ця проблема замовчується. Чому? На протязі місяця, після того, як сталося побиття, ніяких процесуальних дій за цією справою не було. Значить, призначили слідчим людину, яка під час побиття дивилася і не робила ніяких дій, тобто була учасником цих того, що відбувалося. Коли ми звернулися із тим, щоб його відвели, зробити відвод цього слідчого, нам відмовили, і я змушена була через суд відводити цього слідчого, і суд задовільнив мою скаргу і відвів слідчого. Але справа пішла в область, і, ну, більше двох тижнів ніяких дій по ній не було. Тоді вона повернулася, але все одно нічого не було. Не відбувалося. Тобто зараз ви на етапі вимог до прокуратури, до обласної ради? Значить, ми вийшли з акцією до районної прокуратури, винесли на довіру прокурору через те, що, ну, по наших відкритих провадженнях проти підприємства ніяких справ не відбувається. І тільки після цього, значить, одразу після цієї акції було проведено такий собі круглий стіл, де було запрошено місцеву владу, було запрошено представників підприємства і нас, і нас почали, ну, знову ж нам почали розповідати, що підприємство начебто все в порядку, але ж проєкту в них ще немає, і тому вони не будуються, хоча роботи йдуть повним ходом. Знищено 11 гектарів лісу, спотворено 40 гектарів пасовищ, ну, землі, ну, вони мають такий десь вигляд, ну, пориті, оті котловани. До речі, от видно, що стоять ґрунтові води, вони дуже близько знаходяться. Ну, в такому стані наразі перебуває земельна ділянка, а, ну, нас запевняє, що ніяке будівництво не відбувається. Значить, на цьому круглому столі стався такий, ну, він завершився дуже несподівано, бо, ну, люди, яких побили, вони
почали звертатися до міліції, яка була присутня, до прокурора району, і стали скаржитися, що в залі присутні ті, хто її вбив. І почалося впізнання, бо по справі значиться, що це були невідомі особи, було впізнано і директора підприємства, і головного інженера, і людей з Служби безпеки. Там виявився і депутат сільської ради серед тих людей. От, і так от закінчився той круглий стіл, і почали якісь більш-менш рухи по тим кримінальним справам. Дякую. Чи є ще щось, що хотіли би донести до журналістів, до органів влади, звернутися ще? Я хочу сказати, що проводячи самостійне розслідування з цього приводу, ми з'ясували, що підприємство будується на землях, зарезервованих під створення природно-заповідних територій. Саме на цих землях повинен бути створений Національний природний парк Рільський. Отак виглядає схема планування екологічної мережі Дніпропетровської області. І наша земельна ділянка знаходиться у цьому районі. Тут видно, що це одно з основних найбільших ядер національної екологічної мережі Дніпропетровської області. Ця інформація також замовчується. Ми звертаємося із запитами до департаменту екології, але вони ухиляються і все одно ми змогли отримати карту, з якою видно, що всі ці землі є резервом природно-заповідного фонду. Це фото офіційної карти, яка є додатком до затвердженої програми формування та розвитку екологічної мережі. Дякую. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, як бути в таких ситуаціях, як вирішувати такі історії, коли влада і правоохоронні органи ігнорують? І яким може бути рішення для країни? Я представляю организацию «Голос природы». Это Днепродержимская общественная активистская организация. И организация «Голос природы» принимает участие в этой кампании против строительства зверофермы по выращиванию норки. К нам обратились письменно жители. Кроме этого, мы в любом случае подключились к этой кампании, потому что уже видно, что строительство этой зверофермы негативно скажется не только на состоянии экологии населенных пунктов Шубовка и других сел, но также на состоянии экологии Днепродержинска, потому что рядом с фермой текут дренажные каналы, и все эти воды идут в Днепродержинск, в левобережную часть. А левобережная часть города Днепродержинска специально создавалась для того, чтобы отселить людей из санитарных зон промышленных предприятий. Известно, что Днепродержинск является городом экологическим, где отрезанная зона происходящего, такой кризисный город. И Левый берег – это единственное место, где ситуация более-менее безопасна с точки зрения экологии. Организация «Голос природы» тоже приняла участие в этой первой открытой встрече с населением, и ввиду того, что ситуация стала критической, и местные жители не доверяют местной власти, и районные органы государственные не принимают необходимых мер, организация «Голос природы» прямо на этой встрече предложила создать специальную комиссию на области, на уровне области. Эта инициатива прямо подана губернатору области Коломойскому. И согласно закону, именно так власть должна поступать, если на уровне района нет возможности достигнуть консенсуса, губернатор должен на уровне области создать специальную комиссию и разбираться по этому вопросу. Почему мы считаем, что нет ничего удивительного в том, что жители Шурговки обеспокоены строительством зверофермы? Потому что животноводство, развитие крупного животноводства в Днепропетровской области уже создало массу проблем. Голос природы с 2007 года фиксирует различные экологические такие преступления. Например, мы фиксировали несанкционированное захоронение мертвых животных, отходов птицефабрик. По этим фактам были инициированы прокурорские расследования, например, фабрики «Ариэль Лидер», такая крупная птицефабрика «Ариэль Лидер».
протистояння місцевих жителів, громади з одного боку та компанії та місцевої влади з іншого боку. Наша кожна випадку громада не мала доступу до мечетної інформації про заплановане проєкторічної інформації і дізнавалася про рішення про будівництво нових об'єктів та про укладання довгострокових договорів оренди на будівництво, оренди землі під будівництва вже після ухвалення цих рішень. І тому виникає парадоксальна ситуація, коли громада, яка живе на цій території вже декілька поколінь, яка користується природними ресурсами, яка має право на чисте та безпечне довкілля, не є учасником обговорення, чи варто будувати промислові об'єкти на своїй території. І тому конфлікт навколо великих промислових ферм виникає саме через те, що рішення про їх прийняття відбувається без урахування думки місцевого населення, яке зазвичай виступає проти і має на це досить об'єктивні причини. Зокрема, відповідно до українського законодавства, промислові ферми відносяться до об'єктів підвищення екологічної безпеки. І за рівнем екологічної небезпеки прирівнюється, наприклад, до хімічних заводів, нафтопереробних комплексів та навіть ядерних установ. Якщо говорити про екологічні впливи промислових ферм, то це вплив на повітря, воду, ґрунти, біорізноманіття, в кінцевому рахунку здоров'я людей. Загалом в світі вважається, що промислові ферми є найбільшим осередком жорстокості проти тварин. Навіть маючи цю інформацію за основу, у нас державна політика зорієнтована на або сприяє розвитку великих промислових фермерських господарств, на малих та середніх ферм. Тому ми вважаємо, що за таких умов ситуація може лише загострюватися, адже такі конфлікти будуть виникати в майбутньому. Якщо держава буде змінить політику та буде орієнтуватися на розвиток малих фермерських господарств, або не змінить процес прийняття рішення, такі конфлікти будуть виникати в Україні постійно. Дякую. У мене запитання є невеличке. Запитати Мар'яна Булгакова. З точки зору юридичної організації процесу, чому причина того, що люди не можуть аргументувати свої права на ті речі, які прописані законом? Доброго дня, шановні учасники прес-конференції. Я представляю організацію, яка на прохання екологів і людей, які власне постраждали від існуючої ситуації, звернулася до нас, щоб ми здійснили правовий аналіз чинного законодавства, який привів до того, що в Україні можливими є такі порушення, ігнорування прав громадян і такі можливості для того, щоб громадськість не долучалася до прийняття рішень, які, власне, прямо впливають на їхні права та інтереси. Отже, на основі здійсненого аналізу ми дійшли до таких, в принципі, висновків, про які ми так всі знаємо, які характерні, в принципі, для правової системи в Україні, в тому числі і для тваринницької галузі, які полягають в тому, що крім певних недоліків чинного законодавства, які існують, які завжди існують, якщо дійсно законодавство постійно перебуває в стані трансформації вдосконалення, в Україні не виконуються навіть чинні і існуючі нормативні положення, не дивлячись знову ж на те, що вони можуть бути недосконалими, але вони є і навіть існуючі норми не виконуються. Отже, крім недосконалості і невиконання, в Україні не завжди спрацьовує процедура контролю, верніше, вона спрацьовує чомусь тоді, коли на то існує певна політична воля чи воля певних суб'єктів, а тоді, коли ми маємо кричущі такі порушення прав громадян, як ми слухаємо про побиття громадян, чомусь місяць. Є такі умови, коли місяць може не здійснюватись розслідування і так далі. Тобто це є ті загальні речі, з якими ми всі зустрічаємося в різних сферах нашого державотворення. Що стосується взагалі проблеми тваринницької галузі, ну, тобто зараз будівництво цієї ж ферми в Шульгівці знаходиться на стадії початку. Ми поки що не говоримо про негативні екологічні впливи, які вже мають місце, але ми бачимо, що на самому етапі виділення земельної ділянки
І залучення громадян до розміщення об'єкту, до інформування громадян про те, який об'єкт буде розташований, ми вже бачимо, що мають місце порушення, оскільки земля виділена не під розміщення фермерського господарства, а для якихось потреб. Оскільки якщо б громадяни, які отримали цю землю, повідомляли органи місцевого самоврядування про те, для чого їм ця земля, вони би повинні були готувати певне обґрунтування, повідомляти органи державної влади про те, які будуть негативні екологічні впливи. І відразу на стадії підготування такого містобудівного обґрунтування розміщення об'єкту відразу повинна би була залучатися громадськість до обговорення питань щодо розміщення цього об'єкту. Звичайно, повинні би були запрацювати процедури залучення інших органів державної влади, які би мали надавати висновок про те, чи може розміщуватись даний об'єкт на даній території, оскільки ми бачимо, що там були землі, які є землі, які внаслідок впливу цього тваринницького підприємства можуть бути забруднені підземні води і так далі. Але поки що до цього не дійшли, оскільки в принципі землю надали, і на цій землі відбувається те, що відбувається, всупереч взагалі всупереч нормам про залучення громадян до прийняття рішень в даній сфері. Що стосується таких ще земельних питань, тобто хочу звернути увагу на те, що згідно чинного законодавства встановлено розмір санітарно-захисної зони в 300 метрів щодо даного об'єкту. Але існуючі нормативи є досить старі, і, наприклад, для звірівничих ферм, якою буде дане підприємство в Шульгівці, не встановлено розмежування щодо розміру. Тобто диференціація розміру санітарно-захисної зони не здійснена за розміром цієї ферми. Хоча така диференціація є для інших ферм, але для даної ферми немає. Тому є підстава вважати, що цей розмір 300 метрів, навіть якщо він не буде дотриманий, він приведе до порушення екологічних прав громадян і до забруднення навколишнього природнього середовища. Також я би хотіла звернути увагу на такий факт, що дуже часто